Почнемо із вражаючої зворушливої історії зі Львова. Він зустрів її обом коло сьомого десятку. І це було кохання з першого погляду. 69-річний Іван Андрійович та 72-літня Марія Петрівна познайомилися в осередку для самотніх людей при храмі святого Клементія Папи. І днями там же їх і обвінчали. Вона у білому вінкові замість фати та у вишиванці. Для 70-річної нареченої це перший шлюб. Марія Петрівна та Іван Андрійович знайомі рік. Побачивши її в осередку для самотніх людей при храмі святого Клементія Папи, він зрозумів – це доля, але освідчитися довго не наважувався. А захоче? А чи не захоче? Були хвилювання, ну що гріха таїти, насправді. Серце не камінь. Марія Петрівна не одразу погодилася на пропозицію і взяла час на роздуми. Подумати, там відразу так все не буває. Церемонію їхнього шлюбу влаштували працівники осередку для самотніх літніх людей. Прикрасили церковну залу і накрили столи. Ну, направду, не сподівалися, що так воно станеться, але ми за неї все дуже раді. Тому що вона ніколи не була заміжня. Ну, напевно, таку подію чекала все життя, як кожна жінка. Вінчання для цих наречених – нелегке випробування, але вони витримали його мужньо, склали клятви вірності та обмінялися обручками. Родичі не стримують радісних сліз. Нам дуже приємно, ви розумієте, що нехай вона вже в старшому віці, і він, як вдівець, що вони з'єднали свої серця. Уляна Сенько, Олег Возний, інформаційна програма «Събиття», Львів.